Сьогодні у Кропивницькому парку Перемоги висадили 10 дерев. Алея як символ незламності українських міст-героїв. На табличках – Бородянка, Ірпінь, Буча, Гостомель, Чернігів, Тростянець, Суми, Мощун, Охтирка, Херсон. Волонтери, військові, містяни, а також переселенці саджали дерева породи червоний дуб, яким від 3 до 4 років. Загалом до акції приєдналось майже півсотні людей. Чудова ініціатива, і дякуємо Кропивницькому за те, що надав прихисток такій кількості переселенців. Ми зі Слов'янська, і рік тому ми допомагали і бачимо, що деревце зростає, Херсон. Цього року це Бородянка, і це дуже гарно. В минулому році було висаджено перших 10, а в цьому році ще 10 висаджено. Наразі плануємо, дай Бог, щоб вже була перемога, і тоді ми вже висадимо. Ну, виберемо місце, мабуть, в дендрологічній зоні, і там висадимо цілу як алею, ну, щоб було це запам'яталось і майбутнім поколінням.